10-та година до відділу ведення державного реєстру виборців Тернопільської міськради прийшов Дмитро Колодницький, щоб змінити місце голосування на парламентських виборах. Він житель Івано-Франківська. Приїхав по справах, і так сталася ситуація, що я мушу затриматися. І в день голосування я буду знаходитися саме в місті Тернополі. І прийшов сюди. Змінити місце голосування Дмитру Колодницькому допомагає головний спеціаліст відділу ведення державного реєстру виборців Руслан Оленин. Зміна місця голосування займає приблизно від 5 до 10 хвилин. Для цього потрібно громадянину паспорт України і написати заяву відповідного зразка. Все, тоді ми вносимо ці дані в наш реєстр і видаємо людині посвідчення. В заяві необхідно написати своє прізвище, ім'я по батькові і звідкіля я прибув, тобто за адресою, якою я проживаю. І тут написати, повідомити адресу, і по якій я хочу, де я хочу проголосувати, власне, і в зв'язку з якою ціллю, чи робоча поїздка, чи інше таке питання, дата, підпис і все. Дмитро Колодницький підписується у журналі обліку посвідчень, які підтверджують зміну місця голосування. Талон я отримав для того, що я вже можу тепер проголосувати день виборів на тій дільниці, які я вважаю. За словами начальника відділу ведення державного реєстру виборців Ірини Бурди, перед парламентськими виборами змінити місце голосування буде простіше, ніж це було перед президентськими цього року. Процедура зміни місця голосування спрощена постановою Центральної виборчої комісії. В травні місяці постановою ЦВК внесені зміни до постанови по тимчасовій зміні місця голосування і скасовано довідки, які були необхідні на президентські вибори, додавати до заяви по зміні тимчасової зміни місця голосування. Це були довідки з роботи, з місця навчання, проживання, відрядження і все інше. Зараз цих документів не потрібно, тільки оригінал паспорта. Змінити місце голосування виборці можуть до 15 липня. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини.